нашим глядачам, що тільки що ви мали змогу послухати унікальний інструмент, який називається арфа-гітара. Його вперше зробили, виготовили не лише у нас у Львові і в Україні, але й вперше у Європі. Це зробила саме наша львівська фабрика музичних інструментів. Отож, до нас в гості завітали Мирон Куземський, директор фабрики музичних інструментів, Джей Бакі, кантрі-музикант, Володимир Куземський, перекладач і працівник фабрики музичних інструментів, а також Алла Демінська, співачка, викладач вокалу. Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть, як виникла ідея виготовити такий інструмент? Ну, Яночка, ми останнім часом часті гості у вас, і зараз фабрика зайнялася виробництвом, велику увагу приділяємо народним інструментам, ми розширили гаму і кількість інструментів народних. Ви знаєте, що ми презентували недавно цимбали, робимо кобзи, бандури. І, до речі, бандурами зацікавилися, аж в Японію ми вже дійшли. А тепер ми виходимо на американський континент. Звернувся до нас відома людина в Америці, Джей Бакі. В них зараз іде відродження кантри-музики іменно на гарп-гітарі. Це для нас новий інструмент, тому що, я думав, ми взагалі спеціалісти в гітарах. На підприємстві дуже багато є спеціалістів, але це для нас новинка є, і було цікаво тим зайнятися. Займалися в нас ряд спеціалістів, зокрема Володимир, і ось у нас плід нашої роботи. Вчора, коли приїхав Джей Бакі дивитися на цей інструмент, він був дуже здивований якістю, тому що подібні інструменти вони привозять з Китаю, але вони по якості і звучанню набагато гірші. Маємо перспективу тепер виходу на вже на американський ринок музичний. Наскільки складно було виготовити цей інструмент, адже це ви робили вперше? Звідки брали, можливо, якийсь проект, як вчилися? Звичайно, треба було зібрати ряд матеріалів, інформації, як правило, з інтернету. Ну і сам Джей привіз нам такі основні креслення і вимоги до того інструменту. А вже саме оснащення і саму роботу робили спеціалісти фабрики. У нас, дякувати Богу, є такі спеціалісти, ще вдалося втримати нам. Ось, тому і от зроблений інструмент. Інструмент досить цікавий, дуже велика, така гарна гама звучання в нього. Вчора ми робили таку невеличку презентацію, і той колектив людей, які був на презентації, були здивовані і приємно здивовані грою на такому інструменті. Є запитання до вас. Чому вирішили виготовляти цей інструмент саме тут у Львові? І як вам його якість сподобалась? Jay, why did you decide to produce, to make this instrument in Lviv? And how do you find the quality of it? Well, it's excellent quality. I have friends that live in Ukraine, and they directed me to Trubita. Якістю він надзвичайно задоволений, він каже, неймовірна якість. І він має близьких друзів у Львові, які саме порадили йому звернутися до нашої фабрики. Розкажіть тоді, як ви захопилися арфою, гітарою, коли вперше познайомилися з цим інструментом? Наскільки він підходить для виконання музики кантрі? How you started your own history with harp guitar? Well, this instrument started about 120 years ago, around 1900, 1915. And it kind of died out during World War I, World War II. Взагалі, історія, така коротка історія, почалась, популярність, пік популярності цієї гітари був в кінці 1850-ті до Першої-Другої світової війни. And there's been a resurgence of this, actually a resurrection with the internet. People, that's how I learned about it, and wanted one myself. Ну, взагалі, після світової війни почалась популяризація рок-н-ролу, Елвіс Преслі, Бітлз, і гітара арфа сама по собі трошки занепала, забули про неї. Вот. А зараз, в часи інтернету, люди віком 45-60 років не забули про цей інструмент і поширюється. Зараз він відбуває час відродження. Так, якби. Вот. І сам Джей дізнався з інтернету. Яку музику можна виконувати на такій гітарі, арфі, і чи підходить для кантрі музики? What genres of music you can play on harp guitar? And does it fit the country? Anything. Classical, folk, rock and roll, anything. It's a guitar. It's a guitar with extra bass strings, which gives more music. Можна грати любе, і класичну музику, і кантрі, і рок and roll. Тобто це є звичайна гітара, яка має звичайну настройку шестиструнної гітари, просто вона має додаткові
басові струни, які дають додаткові можливості. There's a learning curve on this. Ну, в неї потужніше звучання, тому що корпус сам гітари, вона дуже гарно резонансує. Він зараз нам, Джей привіз, їдучи з Америки, привіз нам заготовки на слідучі інструменти, привіз деревину на верхню деку, значить, секвою американську, яка зрізана з дерева, яке має більше тисячі років. Він привіз такий брус, там десь буде на 4 арфи вийде. Але він такий легесенький зовсім, тому що дуже деревина, ну це взагалі реліктова деревина, вона коштує немаленькі гроші. І він спеціально привіз, щоб ми наступні, тому що з ним вже домовлено, як Джей сказав, що йому на завтра вже треба 50 таких інструментів, звичайно, на завтра це не буде. Але ми вже поставили це питання так, щоб ми, ну, принаймні до січня, коли буде в Америці проходити NEMS-шоу, тобто всесвітня американська, в Америці проходить всесвітня музична виставка, то фабрика разом з Джеєм хочемо зробити стенд і представляти вже нашу продукцію на американському континенті в січні місяці. Тобто ви плануєте далі виготовляти такі арфи? Звичайно. А вже якісь замовники з'явилися з України, з Європи? Ну, з Америки Джей, він же ж буде розповсюджувати на теренах американського континенту, тому що, як правило, цікавість є в Канаді і в Америці. Тобто йому вже яка буде, він буде нас виконувати роль такого дистриб'ютора вже фабрики. Ну так, а зараз теж хтось може побачити і захотіти. Звичайно. Ми вже, до речі, інформація про цей інструмент вже розміщена в інтернеті, ми вже вивісили на сайті, і кожна людина може знати. Я думаю, що от він вчора, коли була презентація, він заграв разом з Алою наші українські, Черемшину, там, Колискову. Тобто він же ж як композитор і виконавець, звичайно, володіє музикою, і з Алою вийшло просто чудово. І вона, я рахую, що вона, ну, що таке стиль кантри? Це народний стиль. По статистиці, як от, яку мені повідомив, до речі, Джей, на першому місці по розвитку кантрі-музики це є Америка, на другому – Шотландія, на третьому – Польща і на четвертому – Україна. Це його дані, я таких даних не мав, але це, звичайно, народна музика саме, тому вона нас має. І фабрика випускає велику гаму, починаючи, ми робимо 6 видів бандур, двоє видів цимбал, кобзи, домру, от перка, гітару, арфу. Так що я рахую, що це дуже, дуже, дуже великий такий у нас асортимент народних інструментів. Запитання до Алли. Як вам співати під такий інструмент? Тобто складніше, легше, наприклад, ніж під гітару співати? Ну, по-перше, Джей професіонал. Він дуже гарно грає на багатьох інструментах, на всіх інструментах. В нього є різні інструменти, і банджо, і домра, і гітари і різні. І, ну, приємно співати, тому що приємний звук у цієї гітари і приємні баси, тобто просто розширили можливості гітари, мені дуже приємно співати. Чи плануєте виступити тут з концертами в Україні? Are you planning to have some concerts here in Ukraine? If you invite me. Якщо ви запросите. То ви з радістю, так? І на закінчення скажіть, який зараз взагалі стан фабрики? Чи вона процвітає? Ну, на жаль, бачите, виробляємо, що ми можемо робити. На жаль, я повинен констатувати такий факт, що до вступу України в світову організацію торгівлі ми виробляли щомісячно близько 3000 інструментів щомісячно. Зараз об'єми випуску музики впали втричі. І для того, щоб втримати колектив, опять же, на жаль, нам прийшлося 4 роки тому перекваліфіковувати людей, щоб їх не звільняти. І в нас зараз є друге виробництво меблеве. Це шкода, тому що єдина фабрика в Україні, яка збереглася музична, і збереглися спеціалісти, які повинні працювати над розвитком культури, допомагати виробляти інструменти. Ми сьогодні вимушені робити. А чому сталося? Тому що вступ в світову організацію торгівлі, на мою думку, може хтось заперечить, але він нічого нам поки не дав в плані інвестицій, а відкрив ринок, зокрема, для китайської і, ну, такої східної продукції, яка дешевої, але вона заполонила наш ринок.
І ми, не витримавши конкуренцію в своїй країні, хоча ми трошки даємо і в Росію, в Білорусію, тут стараємося в сусідні держави працювати на експорт, в Прибалтику, але це дуже такі мізерні кількості. Саме більший ринок це був для нас України. І зараз робимо невелику кількість інструментів, працюємо, ну, на жаль, як всі, нестабільно, і, я ж кажу, спеціалістів вимушені були перекваліфікувати. Будемо сподіватися, що така арфа-гітара дасть нове життя, нове дихання вашій фабриці. Нагадаю глядачам, що у нас в гостях був Мирон Куземський, директор фабрики музичних інструментів, Джей Бакі, кантрі-музикант-композитор, Володимир Куземський, перекладач і керівник фабрики музичних інструментів, а також Алла Демінська, співачка, викладач вокалу.